Вітаю вас із новою весною, жителі прадавнього лісу! Багатогранність інтонації тексту відкривається на цих сторінках. Це якась магія! Що б воно не означало? Це одна. Одна я озвучую багато персонажів, багато різних жінок. Це складно і цікаво. Лють випалила безжальним вогнем його душу. Мені навіть здається під час роботи ось зараз, що це моє альтер-его. Та буде тобі мережа, бутиків. Ага, всі чули? А я нічого не чув. Лісовичок, до якого, в принципі, мені не дуже треба привикати. Я себе десь, як дід, відчуваю на 100%. Вибачте, ой, вибачте, я не вступила в потрібний час. Кров усьому є най-най! Той знає, що й до чого. Я теж дуже щира, я не вмію приховувати свої емоції. Ось так, в цьому, здається, ми схожі. Втім, для такої роботи ти надто мила. А духи? Bien sûr, madame! Лечу à la couleur! Дуже ніжно сказав. Трішки БДСМ. Так, да, такі, трошки тільки голос. Я не проти. Я теж. Коси зелені! Вона хоче нанести по нас превентивний удар! У мене навіть карта, я її покажу! О, дякую! Яви силу свою! Красива була. Тільки не дотягнув. Це щось неймовірне. Не бійся. Він має в собі дуже потужну силу і робить так, що любов перемагає.